нового города, да встань да ранесенько, да умой себе лесенько, да зачеши да волочку, як Магда маковочку, возьмися у боки, поскоч на три скоки, верни себе пана Ивана Кокорового. Лизонька, уже выбирай пана. Погляди, що панова тут є тими дудами стоїть. Вибери одного собі. Той, хто мене наругався? Ні, то вже бери. Вона ж там кохає. Да хоча ящура. Потанцуйте з ящуром. Знайомо вийде. Насаринка була з нового города, да встань на ранесенько, да умий себе лесенько, да зачеши да головочку, як Магда маковочку, возьміся у боки, поскоч на три сходки, верни собі пана Івана, которого хоч. Я вчора хопила. А тепер давайте гуляємо.